Отож, доброго ранку і ще раз. Я не дарма стою тут, а в компанії чудової людини. До нас в гості завітав Андрій Капустянов, бармен, бартендер. І Василю, ти таки був прав. Ну, звичайно. Щось вип'єш, якийсь коктейль сьогодні вип'єш зранку. У мене чуйка відпрацьована, я ж знаю, що якщо щось таке чи нос зачесався, то це все. То будемо з тобою щось таке цікаве сьогодні куштувати чи... Чи що там буде, чи смакувати будемо, що будемо зараз дивитися. Спочатку приготуємо. Вітаємо вас, наші студії. Да, здравствуйте. Доброго ранку, Андрію. І так, я представила вас як бармена, а ще й бартендера. Скажіть декілька слів, щоб глядачам було зрозуміло, що це за професія така, бартендер. Ну, бармен – это человек, ну, это всем известный человек, да, и все, когда мы приходим в бар, в ресторан или куда-нибудь, какое-то помещение, где стоит алкоголь, у нас сразу же что у нас является? Барная стойка, бар – человек, который находится за баром и ответственный человек за барную стойку и за непосредственно напитки, те, которые он вам будет готовить. Человек, который наливает. Да. Кто такой человек-бартендер? Бартендер – это человек, тот, который двигает барменское движение, двигает барменскую культуру. Он ее прикрашает своим искусством. Будь какое-либо из искусств может использоваться, это может и быть красивая подача коктейлей оригинальная, это может быть и вкусовые качества, это может быть и ну, удивление гостей. Ну, будем, проще будем говорить, бартендер – это человек, который двигает и делает шоу, делает красиво и делает ярко. Ну, сегодня, наверное, у бармена есть еще одна профессия, это, в общем, наверное, профессиональный жонглер практически, да? Да, потому есть. Что очень часто наблюдал состязания барменов, это просто жонглирование всеми этими предметами, только если шарик в цирке уронят, это не страшно, если бутылку за 1500 гривен, то это, наверное, это будет есть, страшнее. Это есть, да, есть, не без этого. Направление это называется флэринг. Угу. Отож, чим більше балакати, краще один раз щось зробити. Я пропоную приступити для приготування нашого коктейлю. Що це буде за коктейль? А я ще хочу сказати, що в мене вже був досвід приготування. Ми готували з Андрієм два чудових коктейлі. Один був алкогольний, один ні, ми його самі придумали. Тому я вже так знаю, що уявляю, що буде зараз відбуватися. Точно? Давайте, що ми будемо готуватися? Смотрите, ми сьогодні, я предложу вам зробити, так як у нас літнє, да, коктейлі, ну, літнє настроєння, наконец-то у нас погода устаканилась, починає нас радувати. І ми, бармени, завжди підходимо к этому з каким-то определенним рвенням, да, і з желанням приготувати вкусний, яркий, красивий напиток. А в данном случае мы будем делать коктейль на гребне волны, называется. Ой, как чудово назва. Одразу на море, да? Так, на море сразу. Так, ну да. Давайте приступаем. Что-то, какие складовые? Давайте за складовых, потому что больше такие гарные такие пузыри. И сок. И сок. Сок, ну, в барменсе принято говорить сначала не какой напиток безалкогольный, а какой алкогольный. В данном случае мы будем использовать кубинский ром, французский сироп, блю кюрасао. Очень людям нравится сочетание голубого, натурального, это натуральный сироп. Вот, тропический микс, сок и апельсиновый сок. Это два соки, один у нас крепкий алкоголь, угу. Сироп безалкогольный. Вот. И что нам для этого нужно? Для этого нужно первое – это руки бармена. Второе – это посуда для приготовления, посуда для подачи. Так, ну, можем приступать? Розпочинаємо. Отже, починаємо процес. Просто дивіться, це просто ось да, шоу ловкость, прямого ефіру. Ловкость рук і нікакого подарунок. Засипаємо льодом, да, так? Да. Прежде чем... Посуда подачи должна быть охлажденная и полный стакан льда. Многие считают, что, ну, это принято считать, что лед и пена друг бармена, но в данном случае мы не сможем приготовить вкусный ароматный коктейль на протяжении всего его. Если мы его охладим достаточно и бокал, и стакан подачи, ну, в котором мы готовим коктейль, то весь напиток на протяжении всего, ну, когда человек будет им наслаждаться, он будет наслаждаться с ним до конца. Так. Продолжаем. Мені треба відійти. Отож. Ну, це браво, це просто. Це браво. Так. А я ще знаю, що коли я була в гостях у Андрія, Андрій мені розповів, що коли бармен жонглює, йому потрібно аплодувати. Це така фішка в барменів, таке правило. Ну, тут є чому аплодувати, так, взагалі. Так, є чому аплодувати. Я ж кажу, якщо у нас немає в Миколаєві справжнього цирку, то тут є справжні циркові номери. А колір такий сироп, як моє плаття. О, да, да. Вгадали сьогодні. Після цього ти просто зобов'язана весь цей стакан залпом випити. Я тільки за. Чому би ні?
соками и безалкогольными напитками нам не обязательно жонглировать, мы жонглируем тем, да. Что завораживает. До речі, що відбувається з тим баном, яких пустив такий, мені завжди було цікаво, яких пустив таку дорогу пляшку. Що вони потім роблять? Ну, не знаю, я вам скажу, ну, у мене не случалось таких случаїв, ну, не без цього. Аплодируємо, коли я роблю шейк. Так. Ага. Аплодуємо. Аплодуємо, всі аплодуємо. Так. Ми відкриваємо. Ага. Беремо інструмент, який з'єднює. Да. А що це у вас за така цікава штучка? Це називається стрейнер. Він відсоєдняє льод від жидкості, коли у нас конденсат. І так же саме відсюди відсоєдняє. Так же саме він відсоєдняє жмихи, якщо там є якісь присутствують, наприклад, там ягоди або ще щось. Прошу заметить, ми з вами наливали коктейль, да? Я наливав синього цвіта. А тепер він вже зелений. Тепер зелений вийшов. Да. Чому так сталося? Чому? Тому що в сочетанні з апельсиновим соком він дав таку гармонію приємного, ніжного, такий, як оттінок волни слегка. Ой, лимончик. Чи апельсинчик, що там? Апельсинчик. О. Вася, ти там сидиш і не чуєш, який тут аромат, а я чую. Так, я потім його буду куштувати. Ти нюхай аромат, якщо хочеш, я не впевнена. А я буду його куштувати. Так, останні штрихи зараз буквально. Ми завершаємо наш... Яка краса! Яка краса! От я що, розумію, що якраз чи коли казали, що головне це не тільки як воно на смак, а як воно виглядає. Звісно, звісно. Перше у нас це візуальне, да, як ми бачимо коктейль. Mm. Второе, это у нас ну, аромат, ароматические. И третье, это у нас вкусовые качества. Да? Так, дивіться, что у нас вышло. Яка краса. На гребне волны. На так? гребне волны, да. Прям такой коктейль. О, отак справді виглядає отака штука. Так, і ще воно таке запотівше, дуже гарненьке. Конечно. Дякую, Андрій. А скажіть, а чи є дівчатка бармени? Хлопці ми бачимо більш часто, а жіночі поруч? Конечно, конечно. І є дівчатки, дуже професіональні, навіть некоторые лучше, ніж парні. Я це говорю не тільки в тому, що вони красивее, ніж парні. Я це говорю о том, що якщо є желання, да, всього можна достигнути. Я дівчатки дуже багато професіоналів красивих, це і владеючі флейрингом, і владеючі міксологією, культурою смішування напитків. Я часто я бачу, що використовують такі напитки, як абсент чи настойка гуави, поєднують їх і з чим чи з вибухом подають такий коктейль, чи з вогнем подають. Mm-hmm. Як взагалі то завжди хотілося дізнатися, цей вогонь він для здоров'я взагалі то не шкідливий, чи як? Ну не будемо брати, що алкоголь чи шкідливий, чи ні, але коли з вогнем це все робиться. Ну, если это профессионально и плавно, аккуратно, красиво делать, и ничего вредного нету в этом, если правильно подают. То есть главное, чтобы сам человек, пьющий этот напиток, был осторожен с ним. Потому что, ну, все-таки огонь и пламя, если в основном такая подача практикуется это в клубах, ну, веселого такого заведения. И люди на веселе могут чуть-чуть потерять контроль, да, опасности или еще чего-нибудь, когда там горящее пламя, они губам прям, и потом губы, как у Анджелины Джоли. Скажите, где вы собираете эти рецепты? Бо дуже, будемо казати так, не типові, не стандартні ці всі інгредієнти, ну такі. Багато цих сьогодні виробів в Україні, які ну, для загалу широкого не дуже є, яких не багато знають. Як ви поєднуєте, грамотно поєднуєте ці всі складові і де ви берете свої рецепти? Лично свої рецепти, відповідно, я беру тільки з голови. Чтобы все это воссоздать, я должен знать каждый из напитков, которые я вот готовлю. Да? К примеру, если я возьму сироп Блю Кюрасао, я должен знать, из чего он был произведен. Если я беру ром, я тоже должен был знать, из чего он произведен. То так же самое отсюда. В голове все конечно, это, конечно. Но это спочатку треба все на собі протестувати. Кожен напій? В принципе, да. Но дегустация не исключена. Но это все должно быть в меру и все должно быть... А потім протестувати, мабуть, всі поєднання, які будуть відбуватися. Когда соединяешь букет, ты бармен всегда, если он знает, он всегда чувствует, что в нем не хватает. Кислинки, сладости, подчеркнуть,
пролонгировать каким-нибудь напитком или еще что-то, и бармен это все в себе должен, ну, я не могу сказать, что бармен должен это делать, но если он профессионал, без этого невозможно. А как часто вы выгадываете свои рецепты? Ну, это сейчас я буду так самовосхваляться, это не особо люблю, но... Самовосхваляйтесь. Да, я, ну, один из ведущих миксологов Украины, вхожу в топ-10 миксологов, это тот человек, который миксует вкусы. То есть и у нас ежегодно проходят, как и в Украине, так и в Европе, конкурсы по миксологии, по культуре смешивания напитка. То есть, что это означает? Собираются европейские судьи, где-то около 12 человек, и я должен на конкурс предоставить свой коктейль. Предоставляя их в 6 видах, 6 коктейлей я делаю, ну, одинаковых 6 коктейлей. И каждый из этих 6 коктейлей, они одинаковые, они должны иметь один гармоничный вкус. И судьи их определяют и выходят в финал. То есть, ну, я, ну, ежегодный призер таких конкурсов, я, мои ученики. Багато оригинальних рецептів є от на цих конкурсах, бачимо? Очень много, очень много. Есть, ну, то, что нам бы даже в голову не пришло. Ну, вот, допустим, обычному человеку, да, и, допустим, сделать коктейль с печеного яблока. Или... Ничего себе, вы нам покажете наступного раза, так? Мабуть, без самого печеного яблока, а мабуть, там что-то додаешь. Не, ну, конечно, конечно же. Тобто, как-то базовый ингредиент якийсь. Конечно. Я делал коктейли и с жареным черносливом. То есть выжаривал черносливы, потом его выпаривал, добавлял компоненты, те, которые требовалось от конкурса, там какой-нибудь ликер или тот же самый абсент, вот, и получаем. Тобто меж немає у творчості. Да, може наступний буде коктейль якийсь, я не знаю, такий взяти одразу, щоб було сало, самогон і цибулька все в одному, і все в одному коктейлі якийсь може бути такий ще коктейль. Ну, нужно... Такий коктейль сільський, мабуть. Возможно, возможно. Есть и такие вкусы, но, ну, скажу, что это, ну, соответственно, не тот немножко. І таке питання. Є, я знаю, в барах дуже часто такі дві карти, наприклад, жіночі коктейлі, чоловічі коктейлі. Ну, є таке, да, є таке розмаїття. А в чому загальні такі розбіжності там? Ну, я вам скажу так, ну, как у нас говорят, да, женщина любит не только ушами, но может еще и полюбить глазами. Если я приготовлю и подам ей в карте вот такой коктейль, ну, почему-то оно так принято, что мужчина у нас не может себе, ну, взять такой коктейль, он хочет себе что-то поменьше, покрепче и побыстрее. А девушка хочет наслаждаться на протяжении... Растягивать задоволение, да, так? Да, да, да. Я знал, что я сегодня с Ириной увижусь, поэтому специально приготовил вот для нее такой коктейль. Отож, цей коктейль мій. А можна я скуштую його? Конечно. Це ж для мене готував. Ну, дивіться, любі наші телеглядачі, п'янка ведучий у прямому ефірі. Не треба, що п'янка, тут мало алкоголю. Отож, зараз я куштую коктейль приготований, який має назву «На гребні волни». Дуже гарний, і я переконана, що смачний. Куштую. А, ну? І зараз наша Ірина, якщо... Така смакота. Мені все одразу випиває. Вона зараз впаде під стол і буде дебоширити. Ой, ну ще третій раз і все. Давай, ще третій раз, тільки вже до дна і залпом. Дуже смачно, дякую. Все, ну тепер ефір піде як треба. Полетить, ефір зараз полетить як на крилах. Дуже вам дякую за те, що ви завітали до нас, за такі, я думаю, ну, на мій погляд, звідти дуже красивий коктейль для дуже Ірини, смачний. Я думаю, що смачний коктейль. Ну, от, ми зараз, мабуть, як підуть новини, ти будеш допивати свій коктейль, а я піду в магазин за чистим ромом і буду, щоб ефір летів удвох зразу. Дякую, Андрій. Я переконана, що це Спасибо. Не остання наша зустріч. Ми завжди раді вас бачити в нашій студії. І скажіть, будь ласка, ваші побажання от нашим телеглядачам, кілька хвилин є, нашим телеглядачам як професіонала своєї справи. Да, у меня есть пожелания, те, которые связаны не только, ну, с нынешней ситуацией в стране. Я желаю мира, вот, ну, процветания стране нашей. И, ну, будьте всегда профессионалами, держите улыбку шире. Отже, дякуємо вам за те, що нас завітали. Дякую. Бажаємо вам ще більше гарних рецептів вигадувати, гарних коктейлів.